Чергова терористична атака Російської Федерації по Карачунівській греблі, що розташована вздовж річки Інгулець, призвела до підтоплення сотні приватних житлових будинків та дачних ділянок. Тож ми вирішили підготувати добірку правил поведінки для населення під час повені внаслідок пошкодження дамби. Україна має понад 1000 водосховищ, серед яких найбільшими є 6 каскадних водосховищ на Дніпрі. Руйнування цих дамб призведе до катастрофічних наслідків. Наприклад, якщо через пошкодження прорве Київську греблю, це спровокує руйнацію інших найбільших дамб каскаду нижче за течією. Окрім Кривого Рогу, росіяни обстрілювали і інші населені пункти, як от Дніпропетровщини, Херсонщини, Донеччини. Пошкодили там і газогін, і насосну станцію. Тобто, очевидно, що росіяни направляють свою зброю проти критичної інфраструктури, яка необхідна для життєзабезпечення наших громадян. Тож українська влада не виключає, що ворог і надалі буде намагатися цілити, зокрема, і по дамбах. За рекомендаціями від Київської міської держадміністрації, у випадку загрози повені слід підготувати документи, одяг, необхідні речі, запас харчів на декілька тижнів та медикаменти. Документи зберігайте у водонепроникному пакеті. Уважно слухайте інформацію та інструкції від міської влади та зберігайте спокій. Попередьте сусідів та надайте допомогу людям з інвалідністю, дітям та людям похилого віку. Дізнайтеся у місцевих органах державної влади та місцевого самоврядування місце збору мешканців для евакуації. Перенесіть цінні речі та продовольство на верхні поверхи або підніміть на верхні полиці. А от при раптовому затопленні під час повені варто уникати паніки, зібрати необхідні документи, цінності, ліки, продукти та необхідні речі. Попередьте сусідів та надайте допомогу людям з інвалідністю, дітям та людям похилого віку. Перед виходом з будинку вимкніть електро- та газопостачання, загасіть вогонь у грубах. Зачиніть вікна та двері. Якщо є час, закрити вікна та двері першого поверху дошками чи щитами та підніміться на верхні поверхи. Якщо будинок одноповерховий, займіть горішні приміщення. До прибуття допомоги залишайтесь на верхніх поверхах, дахах, деревах чи інших підвищеннях. Сигналізуйте рятувальникам, щоб вони мали змогу швидко вас знайти. Якщо є змога, перевірте, чи немає поблизу постраждалих та надайте їм допомогу. Якщо ви потрапили у воду, зніміть з себе важкий одяг і взуття. Відшукайте поблизу предмети, завдяки яким можна залишитися на плаву. І обов'язково не переповнюйте катери, човни чи плоти.